Ігор прийшов. Привіт. Скільки вийшло на стіну? Ну, я вийшов. 20 гривень вже списати. Я списав. 20 гривень знову списати? Так. Да. Ого, недавно 75 списували, то класно. Тато брав мені порошки. Що? А ще не карточки 20 гривень. І ще йде 13 гривень, що я можу. То скільки ти пластиночок взяв? 4. 4 вийшло, так, хорошо. Сонопакс взяв. За ліфтово набрав. Ми п'ємо двох. На двох і дуже швидко все закінчується. Вони зіпам виписали. Ну, то й добре. Кажи. Угу. Хорошо. Якщо не п'єш, да? Ну, да, так і теж кажете, що ну, лікарами. То, ми старалися, було такий період, що 2 роки, то скажи, де ти був. Де хоч був, і коло самоліта, і вдома не було, і шукали взагалі. Ну було погано. І літало все. Ну, по городі, що літало? Драбини. Ну я ж не придумала, таке, правда, синок? То таке друге, просто ви не знаєте, там друге. Да. Ну, то зараз все одно кажуть, нащо йому ті є, типу, нащо ті є ліки. Ну як? Пробував, Ігорі, без ліків. І сьогодні майже ніч не було лікарів. Два дня чи три визначає, потім реєстрація починає. Страшно, тоді взагалі там його не можна навіть узнати, що ви говорите. Пробували ми і так, 2 роки, коли він заболів, то він взагалі не приймав і сам бідний відказувався від цього. Скажи, ти не хотів приймати, і в лікарню не їхали. Це моя теж таблетка, але вона мені повредила. Не пий її. Я вдома розрактував цим зипам п'єсну. Не пий її, галоперидол ти її поки не треба, він на їх сидів, не треба. То, ну, щось йому приписали їх, ну, не тяжелі є. Хоча от їх теж, типу, спокійніше, правда? Да. Ну, ну таке, все. Новості я, Петров, не буду ніякі з Овруча показувати, тому що ну, він дуже багато по телевізору. Я не хочу, я сама не дивлюся. Мені тяжко, я хворію і мені воно не треба. Мені треба позитив, щоб якось жити і воно давати раду хлопчику. Заробляємо, бачиш, скільки сьогодні грошей забралося на все. Да, ще потім сигарети. І куріво, і 80 гривень, і воно всього. То це ще й так добре, що щось він... Дали так, а те покупляв у лікарні. Да й таке, а на місяць не вистачає, тому що. Да і все, що я буду, нічого лишнього не буду казати. І що ще? Ну він багато, нічого не буду показувати. Люди він показує що-небудь. Дивіться, яке небо, пташечки, погода така. Я нормально все показую, не знаю. Я взагалі хочу зав'язувати з цим показуванням, тому що не хочу вже нічого. Да і все. Втомилася я від усього, дорогі, чесно. Дощ перестав, я йду в Аврору, треба дещо подивитися, купити. Але вітерець є, ну так, нормально, не дуже там так холодно, бо зранку було дуже холодно. Так, мотоцикл їду я в телефонах. Тримаю. Їхав мотоциклом, що дорогу пересикав. Любиш ти. Я за місяць сьогодні накрасила перший раз губи. Це капець. Я йду така вся, дольче Габбана. Іду така і вся, на серці рана. Все буде добре, все буде добре. Парк. Поліська пані Картопелька. Тишина. Собачки. Хлопці їздять на великах.
Я собак боюся. У мене собака чорний був одного дня, чуть не покусав. Я на скутері була. Ми розмовляли із жінкою. І він сидів здоровий, такий чорний, як теля. І все нормально, і все. Оце коло нас сидів, і спокійно. Я навіть і не думала, що в його стільки агресії, хай Бог милує. Я завожу скутера, і він зривається. Отут тако коло нас сидів вже. Ну, жінка на роботі там робить. І він постійно там живе в їх. Я їду, а він мене відкриває рот, а рот такий здоровенний, в роті чорний, і він мене, щоб за ногу просто лізе, я ногу беру і закидаю чуть не на руль, чуть не впала з скутера, боже, перелякалася, вона почала кричати, схватила і почала держати його, і я поїхала, і я, бачите, я їх так боюся, я так злякалася, скажу, мабуть, треба ляк качати, я не знаю, дуже злякалася. Це ходила, взяла м'ясо, тому що, мужиков треба годувати м'ясом. Мені таке, то все одно, я можу з'їсти і салату, і суп поїм собі просто так. А їм треба м'ясо, тому що вони будуть голодні. Взяла відбивну, тому що стегно вони, там ці такі всякі прожилки, навіть жирок не люблять. Звісно, дорого була, 169 з ребром, сьогодні 179. І курку взяла. Завжди свіженькі, всі порозбирали, то я останню забрала. І таке. Буду готувати. Буду готова, щоб було що їсти. Зроблю салат, картоплі звару. Роботи багато, ще хочу у квітнику ці квітки на дорозі, там де люди ходять. Хочу виїжджати. То мені Віталік повіносить, поки воно вдома, щоб я не тягала радюжок. Там під забором, знаєте, там яблунька і вишня. Вишні не вродили, а діти там ці яблука зелені обривали, вони червіли, я падаю, то вони їх ще зеленими обірвали, там вже ті квітки перецвіли. Але, влазили, хай би краще попросили були, що дайте там, то я б лучше їм віддала, щоб чи хай би зайшли нашого його по забору, да, повитовпали все на світі. Треба його буде ту яблуню зрізати. І ту вишню стару, бо толку немає. І таке. Ну і такі у мене новини. Доїду. Зайду в АТБ, куплю ще хліба. Собі куплю житнього. Хлопцям куплю бердичівський нарізний. Та й буду йти додому. Буду ще щось робити. Роботи багато, хватає.